кращі умови, красивіше в новій школі. Подобається те, що вона нова і в ній краще вчитися. Маємо також дошку інтерактивну. Ми маємо по других предметах, наприклад, біологія, фізика, всі потрібні знаряддя, які можна брати в руки, щоб діткам показати, щоб їх готувати. Набагато кращі умови. Взагалі, школа гарна, велика, красива, тепла, затишна, уютна. Нам дуже подобається. А це приміщення дитячого садочка з окремим входом, де розмістилися ігрова кімната, спальня, санвузол та харчоблок. Гарно, подоба. Майбутні вихованці садочку зараз тільки тестують нові ліжечка, а відвідувати заклад почнуть з середини вересня. А згодом дев'ятирічку та ДНЗРи організують у навчально-виховний комплекс. На даний час у школі є 52 учнів, але планується збільшення кількості учнів завдяки тому, що є бажаючі із сусіднього села. Дошкільний навчальний заклад на даний час є 15 бажаючих, 15 батьків вже записали. Тут створені всі умови для нового освітнього простору, нової української школи. І діти матимуть можливість для самореалізації, для розвитку як особистості. А це приміщення сільського ФАПу з окремим входом. Тут і кабінет для прийому громадян, і оглядова кімната, і маніпуляційна. А раніше людям доводилося їхати за медичною допомогою у сусіднє село Люта. Наша амбулаторія обслуговує два села – це село Вишка і село Люта. Наше населення висягає до 30 тисяч. Потрібне було це здання, і для нас це дуже важливо, тому що народу багато, особливо у місті, яким важко людям добиратися до Лютої, немає транспортного сполучення, дороги дуже погані. Тому робити прийом зараз тут – це дуже-дуже на руку, особливо людям. Зручно для того, щоб забезпечити населення доступною медичною допомогою. Люди зможуть отримувати медичну допомогу первинну саме тут, починаючи від первинних оглядів, щеплень для дітей і направлені отримати для стаціонарного лікування, до вузьких спеціалістів. Лише цього року завдяки співфінансуванню різних рівнів бюджетів вдалося перетворити Довгобуд у сучасні освітні та медзаклади. Саме село дало 100 тисяч гривень, і районний бюджет дав 800 тисяч гривень. Також 6 мільйонів, це напряму, так скажу, вибив Геннадій Геннадійович з Державного фонду реконструкції та розвитку. Було зведено 3 поверхи, перекрито, і були поставлені вікна. Все інше треба було доробляти. Тобто підрядник спочатку зробив утеплення фасадів всіх 4. Потім штукатурка, внутрішні роботи. 10 років воно ніхто нічого не робив. І оце за 2 роки ми зробили. Дитячого садочка тут не було. Фельдшерсько-акушерський пункт знаходився у вагончику рядом з сільрадою. Тепер стару школу ми переселяємо в сільраду. В Україні масово закриваються школи. Ми на 1 вересня 176 шкіл. Це так, як уряд каже, оптимізація. Значить, ми не закрили жодного школи. І цього року відкриваємо 3 школи. Це одна тут, друга у Водиці і третя в Костелівці. У планах на наступний рік – спорудження спортивного майданчика на подвір'ї Вишківської школи та відновлення ще 8 ЗОШ на Закарпатті.